що зараз відбувається, відкриття бюро правової допомоги, впровадження нової реформи Міністерства юстиції, є дуже важливим кроком для того, щоб зробити життя людей в невеличких містах, у селах, в селищах більш, скажімо так, більш кращим, більш гідним. Річ у тому, що послуги правової допомоги зараз для більшості людей, на жаль, є недоступними. Навіть ті послуги, які можна отримати, не завжди є професійними, не завжди якісними. Нашою метою є зробити так, щоб люди мали можливість скористатися допомогою правника у будь-якій місцевості на всій території України.